Сьогодні з вами говоримо про таку гарячу новинку, але окрім неї будуть ще й сталі такі, знаєте, класичні, якщо можна так сказати, люксові продукти, які досі хвалять. Сьогодні ми з вами зробимо усе обличчя перших вражень, і в нас на затесті Dior, Hourglass, Make Up Forever, Mario. Ось цей тон новий від Сіленочки. Сьогодні дуже багато різних хороших брендів, тому якщо вам цікаво, то продовжуйте дивитися. Мене звуть Тоня, я ліцензійована візажистка з Нью-Йорку. Ну а я вас більше не затримую. І поїхали! Тож, шкіра моя така, знаєте, зараз досить випаглива, і я її активно лікую ретинолом та кислотами, тому вона доволі зневоднена. І саме через це я її підготувала тими продуктами, які завжди добре її підготовлюють перед макіяжем. І я сподіваюся, що під цей тон вони дійсно добре спрацюють на той стан шкіри, який в мене є зараз. Тому що на огляді в нас тон, який зараз наробив дуже багато галасу. Я пробувала попередній тон з Селени. Ось тут вам ставлю, який саме, і він був жахливий. Він був настільки жахливий, що коли вона випустила цей, точніше анонсувала, я сказала, я ні за що його не придбаю. Але я скажу вам чесно, я не дивилася прям так ретельно відгуки інших людей, але всі хвалили його. От просто я спеціально перемотувала до загальних вражень від цього тону. І все, що я бачила, всі казали, що цей тон фантастичний. Тому я здалась, тому я даю останній шанс в плані тону цьому бренду. І я сподіваюся, нас не розчарує результат. Але окрім цього всього, в мене тут ще є спонжі від Refor. Я не пробувала ніколи їх спонжі. І так само їх пензлики для рідких текстур. Тому що для рідких текстур я теж ніколи їх пензлі не пробувала. Тому в нас сьогодні і пензлики, і тон, і навіть спонж будуть нові. Я дуже сильно сподіваюся, що все це разом спрацює. Ну і давайте тестувати. Що в нас по тону? Я взяла 7, але я думаю про те, що я все ж таки помилилася. Я розмірковувала з тієї точки зору, що я вирішила взяти з трохи теплуватим підтоном. Проте я так думаю, що мені треба було все ж таки брати 9, тому що хоч вона і зазначена як нейтральна, вона все ж таки темніша за цей. Я сподіваюся, що він мені зараз підійде. Я спеціально якийсь час не користувалася автозасмагою, сіла в футболці, щоб не так було видно, якщо що. Але, бачите, він дуже світлий. Тому, якщо ви все ж таки засмагла, краще, мабуть, взяти 9. На літо б точно. Для мене цей тон буде однозначно світлуватий. Що я хочу відмітити? Я думаю, що якщо ви дивились огляди на цей тон, ви це вже чули. У нас тут позаду є такий тумблер, завдяки якому ви можете ввімкнути або вимкнути подачу рідини. О, як сказала. Але насправді це дуже зручно, тому що якщо ви берете з собою кудись, ви можете не боятися, що воно там в сумочці чи в чемодані у вас якось прольється. Більше того, в нас тут ще й пластик, тому шанс, наприклад, що в чемодані у вас розіб'ється і все буде в тональному, теж мінімальний. І пластик такий, знаєте, добротний. Зазвичай я не дуже люблю, коли тони випускають у пластику, але тут ніби це навіть виправдано. Тому поки що одні плюси. Тепер давайте дивитися на його текстуру. Він дуже світлий. Реально, якщо ви засмагла, беріть 9. Я просто, знаєте, про що ще думала? У мене ж був досвід з її попереднім тоном, і от її попередній тон жахливо жовтів. Там прямо воно все було набагато темніше, ніж на сводчах, і набагато тепліше, ніж на сводчах. І я через це щось думала, що 7 буде добре, але зараз бачу, що вона все ж таки світловата. Тон у нас такий плотненький, бачите, майже не тече. Взагалі, до речі, не тече. Я давно таких текстур не бачила. Зараз останнім часом навіть матові текстури в нас такі доволі рухливі. Цей, як бачите, ні. Ну-ка, давайте глянемо. Він, звісно, світлуватий буде, але під шию, під мою, можливо, зараз навіть і нічого це буде виглядати. Точно не під плечі і не під руки. Це скоріш для більш світленьких дівчаток.
Це плюс бренду, що вони нарешті почали робити щось більш універсальне, ніж просто все тепле і все темне. Тому що попередня колористика в них була жах. Боже, який він світлий, що я з ним буду робити? Мабуть, це буде перший продукт, який мені доведеться повертати в Sephora і міняти на інший колір. Я ніколи цим не користувалася, мені якось нахабності не вистачало, але це занадто світлий продукт. І це при тому, що він в них зазначений не як світлий. В них сімка йде вже як light warm. А це значить що? А це значить навіть те, що якщо ви білявочка, якщо ви прям дуже-дуже-дуже світла, скоріш за все, ви для себе знайдете в їх серії більш-менш підходящий вам за кольором тон. І це, звичайно, плюс. Так, ну що я вам поки що можу сказати? Лягає він так, якщо абстрагуватися від того, що дуже світлий, лягає він непогано. Це такий м'який, красивий мат. Природній, я б сказала, фініш. От, Боже, як абстрагуватись від цього кольору? А, куди я дивилась на тих сводчах? Точно доведеться в Sephora звертатись, міняти кольор. Я, знаєте, єдине, що не можу зрозуміти, чому в них ось це було зазначено як з теплим підтоном. Тому що тепла тут нема взагалі. Ну, на мені це взагалі зараз як маска. Я доволі часто собі беру продукцію саме з теплим підтоном. Такі тони на мені у багатьох брендів виглядають навіть краще, ніж нейтральні. Ну, це не теплий підтон. Я отак от прям знімаю дуже багато спонжем, тому що, мені здається, так хоча б більш-менш це адекватніше буде виглядати на моїй шкірі, але це фіаско в плані кольору. Тобто, з одного боку, мені прям хочеться похвалити бренд за їх інклюзивність, а з іншого, ну я не знаю, можливо, мені здається так під софтбоксами, підпишу на монтажі, якщо я не права, ну він прям сірий, він не теплий. Двояко якось у мене зараз, не знаю, що вам сказати. Так, ну що я вам можу сказати? Тон, навіть за умов, що я щойно його прибирала спонжем, дуже щільний. Ну от він прям щільний, він все одно лежить доволі щільно на обличчі. І навіть попри дуже хорошу підготовку, навіть попри те, що я зробила легку ексфоліацію, потім все це підготувала, зволожнила, ось він мені всю сухість підняв. Бачите, да? Це з одного боку прогнозовано, тому що матовий тон, да? Але з іншого боку є в мене текстури, той самий Prada, які ось такого не зроблять. Я вчора знімала теж відео з тоном від Prada, і він цього всього не підкреслив. А я вчора навіть ексфоліацію не робила, просто зволожнила і навіть зволожнила гірше, ніж сьогодні. Це що буде перший негативний відгук на цей тон з усіх, що ви побачите? Ну мені зараз взагалі не подобається. Він лежить маскою. Ну, тобто я якби розумію, що таке матовий тон. Я в цілому не люблю матові текстури. Я люблю їх замішувати з зволожуючими текстурами, але він, прям некрасиво лежить. Він просто все підкреслив. Розумієте, в чому ще проблема? Якщо ми говоримо за матові текстури, матовими текстурами в нас вже здебільшого користуються люди з масною шкірою. Але масна шкіра дуже часто у жінок буває зневодненою. Я бачу часто таку тенденцію, коли дівчата думають, що в них суха шкіра, тому що в них лущиться обличчя, а в них вона просто зневоднена. І, я вважаю, виробники матових текстур мають це враховувати. Мають розуміти, що у людей з масною шкірою так само можуть бути якісь шелушіння, як і у людей з сухою. І от зараз це лежить жахливо. І це навіть попри те, що я зверху пропрацювала спонжем. А якби я нанесла лише пензликом, мені вже не подобається. Це лежить важко, це лежить реально як маска. Це не те, чого я чекаю від матового тону. Повторюсь, після цього тону для мене, мабуть, ось це еталон матового тону. Ось так має виглядати матовий тон. Причому це той мат, який навіть на суху шкіру при хорошій підготовці ляже красиво.
Ви бачили, да? Ви бачили, сироватка в мене Clarins була, база від Бобі. Це дуже живильні текстури. Вони дуже добре підготовлюють шкіру. До речі, що стосується спонжу, мені не дуже подобається. Я в цілому не люблю чорні спонжі. В мене є від інших брендів теж. Вони часто грішать тим, що вони залишають у вас на обличчі якісь чорні цяточки. І оцей спонж робить те саме. Рефер. Що за подстава? У нас нема в цьому огляді нового бронзеру, але я хочу додати бронзеру. Подивимось, я сподіваюся, що тоді в нас краще консилер буде працювати. І тому я візьму ось цей бронзер в стіку від Кевіна. Це прекрасна, неймовірна текстура, яка в мене ніколи ні з чим не конфліктує. Тому мені особливо цікаво спробувати цей бронзер. Бачите, набираю теж на пензлик від Refer вже у другому номері для корекції. Саме його на цьому тоні, тому що в цьому продукті я завжди впевнена, він завжди лягає красиво. З кольором я, звичайно, дуже помилилась, але мені чомусь на свочах він здавався темнішим. Ну, це не проблема бренда, це моя проблема, що я настільки помилилась з кольором. Але, повторюся, чому ваш теплий підтон виглядає як сіра маса. Ось це вже проблема бренду, а не моя. Тому що я на ньому зупинилась саме через теплий підтон. І, можливо, якби в ньому був теплий підтон, зараз це б лежало на мені дійсно краще. А зараз на мені це просто лежить як, ну, я як смерть. Хочу вам показати, ніби нічого не роз'їв, але просто подивіться, як жахливо сухо він просто лежить, цей тон усюди. І я дуже сподіваюся, що на камеру це буде видно, тому що це виглядає жахливо. І чим довше він на мені знаходиться, тим сильніше окреслюється ця сухість. Ну, чесно вам скажу, у мене тут сьогодні стільки продуктів, які я хотіла спробувати, що я дуже незадоволена, що одразу з першого продукту в нас ось така біда. І я навіть не знаю, чи прибирати цей тон і наносити нормальний, щоб потім розуміти, як буде себе далі вести пудра, консилер. Чи, ну, я не знаю зараз, що робити, але це виглядає жахливо. Ладно, давайте спробуємо попрацювати все ж таки на цьому тоні. Я все ж таки змила тон від Селени і перенанесла інший, просто аби продемонструвати, що це не хейт заради хейту. Знову подивіться мене на тій самій відстані. На мені зараз ось цей тон від Prada, і в ньому одна єдина крапля ось цього тону від Armani, їх перевипущеної версії, да? Але навіть цей зволожуючий від Armani не любить сухість, і він її підкреслює, якщо шкіра недостатньо підготовлена. Ви бачите на мені зараз сухість? Ну, мені просто хотілося продемонструвати, що це не хейт заради хейту, що я знаю, що тон може лягти нормально. Навіть на таку шкіру, як у мене зараз. І ось прямий доказ цьому. Він мене так зараз розізлив. Ладно, давайте у висновках поговоримо. А зараз хочу з вами перейти до консилерів. Консилерів в мене тут аж два. Один від Hourglass і інший від Make Up For Eva. І до мене там їде ще один продукт від Make Up For Eva. І я думаю, що я зніму вам якийсь такий невеличкий огляд на цей бренд. Там буквально, я не знаю, продуктів 6 в нас буде. Десь приблизно, ні, більше. Не суть. Тому сьогодні давайте спробуємо консилер від Hourglass. Це мініатюрка. І насправді я взяла свідомо мініатюру, хоча в нього дуже хороші відгуки. Але в мене просто цих консилерів зараз ось так. Тому я вирішила взяти мініатюрку, спробувати, а далі життя покаже. В мене це 3,5, я зупинилась на цьому номері, і я його свідомо брала трошечки світліше, саме для висвітлення. В цілому, я думаю, що більш-менш воно так і вийде. По тому, як консилер перенісся на палітру, я вам можу сказати, що він доволі щільний і такий густенький, знаєте, взагалі не ріденький. Я зовсім забула, в мене ж тут пензлик для консилеру теж є. Давайте вже хоч підтушую ним.
Ну от консилер вже лежить трошечки важкувато. Вже його на шкірі зараз на моїй зневодненій видно набагато більше, ніж тон. Він прям трошечки, ну видно, знаєте, що поверх лежить, але все одно це не виглядає так жахливо, як виглядав тон від Селени. Це просто, знаєте, видно, що шкірі не вистачає трохи вологи, і воно так трошки зірністе. Але сухість не підкреслена. Нема якихось лущень окреслених. Мені подобається. Дуже красиво зараз виглядає шкіра, дуже доглянуто. Наступний продукт, який я теж дуже давно хотіла, чула дуже багато хороших відгуків на нього. І в цілому я люблю засновника цього бренду. Я нещодавно взагалі сиділа і думала, що мабуть, це один з моїх найулюбленіших брендів, тому що там Ford Beauty йдуть кудись взагалі не туди. І я потихенечку починаю відходити від того, що вони випускають. Але все одно, знаєте, ну не буває порожнім місце. Людина, яка любить косметику, звісно, що Hourglass – це окреме якесь моє кохання, проте потихенечку в нього дуже активно вривається Маріо. 95, мабуть, відсотків продуктів, що я від нього пробувала, мені прям подобаються. Тому я дуже хотіла спробувати цю пудру. Ну і давайте пробувати. У мене вона в 3-му номері. Я дуже довгий час її не купувала саме через те, що вона кольорова. Я все ж таки люблю більш універсальні пудри, тому що коли я працюю, то мені треба, щоб пудра підходила максимальній кількості людей. Да? Але ну стільки хороших відгуків на цю пудру, ну що я здалась. Да? Я її все ж таки купила, тому зараз з вами подивимось. Пудра дуже-дуже дрібного помолу. І я зараз візьму пухнастий натуральний пензлик. Я не хочу наносити пуховкою, тому що пуховкою це може виглядати жахливо. Моя задача зараз не просто хейтити продукти, а все ж таки я намагаюся зробити це красиво. І так як я знаю, що моя шкіра зневоднена зараз, є певні нюанси. Краще я нанесу сьогодні пензликом натуральним. Але ми в майбутньому з вами обов'язково будемо і пуховкою дивитися, як вона працює. Так, ну пудра трошечки мене вибілила, але не критично. Трошечки, да, звісно, шкіра стала світліша, проте це можна завжди скоригувати бронзером. Мені подобається, як вона лежить. Її не видно на шкірі. Вона нічого не підкреслила з того, що не було підкреслено до неї. Тому пудрі поки що жирний лайк. І я розумію, чому вона стільком людям подобається, але я розумію, що все одно це не на мій тип шкіри, що, скоріш за все, мені з себум вона нормально не триматиме. Проте давайте подивимося, що у нас до кінця відео буде. Зараз вона, ну така, да, вона не так наглухо все забила, як хотілося би. Ну і так як в нас в цьому відео нема нового бронзеру, я скористалася своїм стареньким бронзером за кадром і пропоную переходити до рум'ян. І тут ми зараз з вами обиратимемо. Тому що я сама досі не знаю, що з цих двох я хочу спробувати сильніше. У мене тут є рум'яшки від Hermès, і в мене тут є рум'яшки від Westman Atelier. І, мабуть, ми з вами візьмемо Westman, але лише тому, що Hermès такий прям нюдік-нюдік. І він, може сьогодні губитися в цьому макіяжі, тому що в нас будуть дуже яскраві очі. В нас доволі, я сподіваюся, яскрава сьогодні палітра. Подивимось на її пігментацію. Тому ніби як ось ці рум'яшки від Westman будуть більше в тему, тому що вони яскраві. Значить, в нас тут такий красивий, це пластик, це не метал, це пластик, але виглядає все це дуже достойно. У нас тут, до речі, чи Шарлотта надихалась Westman, чи Westman Шарлоттою, бачите, є серденько. У Шарлотти зірочка, тут серденько. Рум'яна, як бачите, в мене яскраві. І, да, ми точно візьмемо їх. Проте давайте все ж таки спочатку зробимо очі, щоб я не бомбанула занадто багато рум'ян, тому що ось цими прям можна зробити забагато. Тому давайте спочатку очі, а потім рум'яна, щоб макіяж точно вийшов красивим. І це, до речі, такий важливий момент, якщо ви сумніваєтесь в корекції, зробіть очі, а потім робіть корекцію. Так вам буде простіше орієнтуватись, це справді працює. Для макіяжу очей в мене тут є
2 олівчика від Chantecaille і палітра від Dior. Це палітра з їх постійної серії, це не лімітка. І в неї така гама, якщо ви давно мене дивитесь, ви вже здогадуєтесь, скоріш за все, яка, як я люблю. Але десь хтось мені з дівчат писав, що ніби на неї не дуже відгуки. Тому зараз подивимось, наскільки вона виправдовує свою ціну. Ну, краса, правда? Дуже така гама, як я люблю. Винна, бургунді, сливова, все як треба. І давайте ми для початку візьмемо темний олівчик. Можливо, зелений ми потім додамо до акценту, тому що фіолетовий і зелений красиво поєднуються. Тому подивимось, чи ми скористаємось сьогодні зеленим, але от темний точно візьмемо і пропрацюємо ним міжвійку. І якщо в 2 словах, то я знайома з формулою олівців Chantecaille. У мене був невеличкий огляд на них. І от після того, як я зняла огляд, я зрозуміла, що майже постійно я користуюсь їх продуктами, що їх олівчик витіснив усі олівчики, що мені хочеться користуватись лише ним. І саме тому я замовила ще от в інших 2 кольорах. Цікаво, чи настільки ж вони круті, ну і в цілому мати інші кольори, якщо цей олівець в інших настільки ж класний, я б теж не була проти. Взагалі я не фанат чорних олівчиків, але тут такий чорний, бачите, це не прям класичний чорний, не чистий чорний, тому я сподіваюся, що мені дійсно сподобається цей олівець. Ну, на крайняк можна буде його потім в розташовану стрілку, якщо там він виявиться занадто темним. Чим мені подобаються ці олівці від Chantecaille? Ну, в коричневому мені дуже сильно подобається колір, хоча і цей мені подобається, він не такий не агресивно чорний, знаєте, який додає віку одразу зовнішності. Але вони дуже-дуже стійкі, в них дуже хороша стійкість, і разом з тим при тушовці вони не осипаються. Це дуже рідка ознака для гелевих олівців. Дуже багато гелевих олівців при тушовці сипляться. Візьміть той самий ламель. Як би я не любила їх олівці, як би я не любила їх формулу, але вона сипеться при тушовці. Ці, подивіться, я пропрацювала міжвійку і жодного осипання. Тому що ті, які сипляться при тушовці, вони, коли ви міжвійку малюєте, теж можуть сипатись. Так, ну і давайте посвочимо палітру тепер. Я, чесно кажучи, от поки сиділа, фарбувалась, думала, як би нам спробувати максимальну кількість кольорів. І поки що я не до кінця розумію. Може зараз, як посвочу, то зрозумію. Так, свочі виглядають в нас ось так. І в цілому вони трошечки, особливо ось цей фіолетовий, да, він трошки плешивить на свочі, але не критично. Бувають такі тіні, які плешивлять навіть на свочах набагато більше, тому в мене все ж теплиться надія, що вони будуть працювати добре, що в нас сьогодні з вами вийде красивий макіяж. Але все ж таки, раз мені вже дівчатка писали, що на цю палітру неоднозначні відгуки, то я не буду використовувати підложку. Бо знаєте, я завжди вам кажу, не ускладнюйте собі життя, працюйте на підложці, але давайте подивимось, чи дійсно ця палітра якісна чи ні, тому що якщо вам сподобається, щоб ви точно знали, чи зможете ви з нею впоратись. Тому я пальчиком прибираю ось цей весь консилер, да, який в мене скатався на оці, всі надлишки. І пухнастим пензликом я набрала пудру, якою я фіксувала макіяж від Маріо, і просто просушую око для того, щоб у мене нічого не каталось. Так, і тепер давайте для початку, саме що цікаво, я навіть не знаю, як ми зараз будемо з вами форму будувати, тому що у нас тут немає ніякого середнього відтінку. Що в складку наносити? Що нам сам Dior пропонує? Слухайте, ну в них тут на всіх, прям в складку вони наносять ці винні. Насправді це дуже-дуже небезпечний трюк, тому що такі кольори легко можуть у вас іти у синець. Але давайте, раз Dior нам пропонує, зробимо так само. Наберемо ось цей. Мені здається, що його все ж таки трошки легше буде вивести, ніж ось цей. І спробуємо його відтягнути, ну, практично, наскільки можливо, в нуль, да? Якщо що, потім додамо з вами якогось коричневого. Я добре впрацювала тіні. І давайте наносити на складку. Ну, лягаю поки що однорідно.
Беру чистий пензлик і ним починаю відтягувати. Ні, слухайте, нормально. Ну, це, звісно, не входить в шкіру так, що це ваша шкіра, це все одно дивно. Було б добре все одно мати якийсь транзитний колір, але от навіть якщо ось так, ну, симпатично. І як бачите, відтягується він так непогано, цей колір. Можна дійсно його і затемнити, і відтягнути тончіше. І я тепер на той самий пензлик, яким наносила колір, знову набираю цей самий колір і прям добре цього разу його набираю. Мені прям треба тепер поінтенсивніше. Перевіримо, як він саме не в розтушовці, а в такому хорошому набитті працює. І набиваю по всій моїй рухомій повіці його. Ну, що я вам можу сказати, він набагато світліший навіть у набивці, ніж у палітрі. Тому ніби палітра трошки лякає, ти думаєш, все таке темне, але по факту воно світліше, ніж виглядає в самій палітрі. Хотіла ще звернути вашу увагу на те, що майже нуль осипань, там одна якась дві крихти дуже-дуже маленького розміру. Звісно, що я вся в тінях, я їх всі працьовую, але хочу звернути вашу увагу, що я працювала без підложки, при цьому колір набивається дуже добре. Це рідкість теж серед тіней, щоб колір без підложки навіть добре набивався. Да, можливо, не так однорідно, як мені б хотілося, є куди прагнути до ідеалу, але ми тестуємо тіні соло, да, і без підложки це чудовий результат, як і те, що все ж таки відтушовується він, в принципі, симпатично. Цей темний, він дійсно має в собі якусь таку коричневинку, яка в цілому непогано входить в шкіру. Я не знаю, може мені так під софтбоксами все зараз подобається, тому що в мене зір не дуже. Я от дивлюсь на себе і я бачу, але я бачу не прям детально. Ось так мене софтбокси трошки сліплять, але мені прям подобається. Поки що все це виглядає дуже і дуже достойно. Але давайте спробуємо ще цей фіолетовий. Його я хочу набрати на плотно набитий пензлик. Теж обов'язково впрацьовую. Він, до речі, дуже сильно крихтами йде. Це складний колір у виробництві, я не здивована. Тому добряче його так пропрацьовую. І додаю в саму серединку. Буду зараз повільненько набивати, аби було мінімум осипань, тому що, прям подивіться, скільки крихт. Тут вже з'явились осипання, але колір розкішний. Проте, да, за колір і доводиться платити, тому що це складні, дійсно складні тіні і в роботі, і у виробництві. З фіолетовими тінями треба вміти працювати. Звісно, якщо ви будете працювати навіть обережно, тіні ці будуть усюди. Це такий колір. Мені довелось трошечки ось тут пом'якшити світловідбиваючою пудрою, тому що цей фіолетовий, прям складно тушувати, він може підзалипати. Тому б я рекомендувала його саме набивати і потім потихенечку його тягнути. Інакше є шанс, що ви поставите пляму, яку потім не зможете розтушувати. А я пропоную тепер перейти до ось цього. Набираю його на маленький пухнастий пензлик, теж його впрацьовую і додаю на нижню повіку. До речі, ще одна причина, чому в мене так пилять тіні, це тому, що я наношу козою. Вони прям такі пилючні і краще було б їх, звісно, наносити білкою. Тому майте на увазі, якщо раптом захочете придбати, білкою вони не будуть у вас так сильно крихтами набиратися, як козою. Ну що, дівчатки, мені дуже подобається. Я вважаю це максимально достойним результатом для тіней без підложки. Я прям поки що дуже приємно вражена. Давайте тепер ще темний олівчик, цей чорний, додамо по верхньому та нижньому війному ряду і підтушуємо. Бачите, ставлю максимально близько до війок. Просто трошечки окреслюю війний ряд. І тепер хочу взяти зелений і додати зелений на нижню слизову. Але він такий, бачите, теж трохи болотний, не яскравий зелений.
І в нас тут залишилось 2 сяючих, які ми так і не спробували. Давайте ще раз на них подивимось. Ось так вони виглядають. Один тепліший, один холодніший. Але в мене чомусь відчуття, що тут теплий буде замилюватися так само, як в мене один із сяючих замилюється в іншій палітрі Dior. Щось мені підказує, що так воно і буде. Головне стабільність, в цьому житті Dior. Давайте візьмемо, мабуть, тепленький і додамо його у кутик. Дівчатка, дивіться, сяє, звісно, на всі гроші світу. Дуже красиво, мені прям подобається. Ну і тепер, коли очі нарешті готові, пропоную знову повернутись до рум'ян. Я підготувала для них теж такий максимально великий пензлик, натуральний, аби повуальніше нанести. Давайте почнемо з ось цих. Ну, нормально вони передаються, не надто пігментовані, але й не так, щоб взагалі їх не було. І додамо на щічку. Слухайте, ну красиво. Красивий колір дуже. Мені подобається, такий освіжаючий. І тепер давайте іншою стороною пензлика наберемо ці, які темніше. Вони теж, до речі, без фанатізму, не стрибають, як шалені. І додамо їх ось тут на серединку, посилити колір. І попередньою стороною тушую їх між собою, ці 2 кольори. Ну і хочу повернутися до пудри від Mario, запудрити зону під очима і заодно ось тут теж додати. Як я й думала, це пудра не для шкіри, на якій дуже швидко ознаки життя починають з'являтися. Але подивимось, можливо, пуховкою буде краще. Ну і завершити макіяж пропоную олівчиком від Makeup Forever у 600 номері та олійкою від Kosas. Тут в нас відтінок Jellyfish. Медуза. Цікава назва, звичайно. Я, до речі, нічого ніколи не пробувала від Kosas. Це моє знайомство з ними буде. Ну, олівчика від Makeup Forever – це, як завжди, любовна любов. Він, правда, тепловатий, конкретно такий тепловатий для цього макіяжу. Але ви бачите, колір розкішний, наноситься розкішно, тушуватися буде розкішно. Це з ним ідеально. І давайте тепер олійку. Олійка пахне кокосом, здається. Така ріденька. Я б сказала, навіть занадто ріденька. Не заліпаються губи, але я думаю, що без контуру вона буде витікати. Тож, ось такий макіяж у мене вийшов. Обов'язково напишіть у коментарях, як він вам. Я, як бачите, прибрала взагалі олівчик і залишила лише олійку. І що я вам мушу сказати, беру свої слова назад, вона не розтікається, але давайте про все по порядку. Продукт, який зіпсував мені настрій на самому початку відео, але, слава Богу, інші продукти мене потішили. Це цей тон від Селени. І сьогодні субота, в нас вже трошечки вечерішає, ну як вечерішає, друга половина дня. І я не знаю, чи Sephora, яка біля нашого будинку, працює сьогодні, але якщо працює, це буде перший продукт, який я поверну. Давайте, щоб я просто не казала, я вам ось показую, Та сама шкіра. Той самий день. Подивіться, як лежить хороший тон, і згадайте, як лежав той. Я вважаю, це не проблема моїх рук чи підготовки, це проблема саме тону. Окей, я не можу сказати, що він жахливий, я його спробувала один-єдиний раз, але я можу з певністю сказати, що він жахливий для тієї шкіри, на якій є хоч якась сухість. І, я б скоріш його не радила, ніж радила. Якщо у вас нормальна шкіра, на якій ніколи не буває якогось лущення, можливо, вам сподобається, але бажання в мене цей тон залишати нема. Хоча я навіть думала зняти макіяж косметикою Селени, але я розумію, що я буду дуже багато там сваритися, тому що більшість продуктів мені не подобається, і я навіть не знаю. Напишіть, треба вам таке відео чи ні. Якщо треба, я покажу. Я пробувала дуже багато продуктів від неї в усіх категоріях, окрім брів. Все інше я пробувала. Продукти для губ, продукти для очей, туші, продукти для обличчя, консилер і так далі. Тому, якщо вам цікаво, напишіть, я дам вам таке відео. У мене навіть є деякі підзйоми. Зможу показати, як це дійсно працювало. Але на сьогоднішній день це жахливий тон, який мене прям розізлив.
Далі в нас був консилер від Hourglass, і він, знаєте, вже так виправив ситуацію. І знову ж таки, я дуже сильно переймалася, мені здавалося, що він трошечки полежить під очима і стане гірше, тому що він прям щільний, він прям криючий, і він ще й стійкий. І для перекриття він працює, і для стійкості він спрацює, консилер схоплюється, майте це на увазі. І на мій смак все ж таки трошки він важкуватий для зони під очима. Я б точно не рекомендувала його на вікову шкіру, я б точно не рекомендувала його на суху шкіру в зоні під очима, і тим паче на шкіру, де багато зморшок, під очима. Ну і давайте одразу проговорю по пензликам від Refer для рідких текстур. Пензлик для тону мені сподобався, але я не скажу, що це прям захват і це найкращий пензлик в моєму житті. Поки що все ж ось цей пензлик не побив ще жоден пензлик для тону, але хороший пензлик, поганого я за нього сказати не можу. Рівно як і за пензлик для кремової корекції, теж ним доволі приємно легко працювати, в них хороша форма і нема з ними питань, але з усіх цих пензликів мені дуже сподобався пензлик для консилера, супер зручний. От я прям отримала певне задоволення, коли цим пензликом працювала набагато більше, ніж пензликом для тону і пензликом для корекції. Мабуть, якщо їх розставляти, то перше місце я б віддала пензлику для консилера, потім для корекції і потім для тону, але я не можу сказати, що вони погані. Просто в мене є якби з чим порівнювати. І от, наприклад, як я вже сказала раніше, пензлю для тону від Hourglass цей пензлик програє, але пензлики самі по собі хороші. Далі була пудра від Mario, і це прекрасна пудра. Правда, я дуже сильно переймалася, і ви знаєте, коли шкіра зневоднена, коли на ній є сухість, є дуже велика ймовірність, що пудра зробить тільки гірше. А в мене якби був матовий тон, матовий консилер, і залишилось тільки на нього додати ще пудру, щоб просто все це підкреслити, але ні. Як бачите, нічого не підкреслено, пудра лежить дуже-дуже тонесенько, пудра лежить красиво. Єдиний її мінус – це те, що вона погано тримає себум. Якщо у вас шкіра швидко жирниться, як у мене, але майте на увазі, що зараз вона у мене ще так швидко зажирнілась, бо я під софтбоксами, і вони гріють дуже-дуже сильно. Я тут сижу, мені прям спекотно. Якщо б це було звичайне життя, не літом, а от такий сезон, як зараз, коли тепло, але не жарко. Звісно, я б з цією пудрою проходила довше. І, звісно, треба пробувати її ще з пуховкою. Я дам вам апдейт, але навіть на зневоднену шкіру, навіть на матові текстури на зневодненій шкірі, ця пудра не підкреслила мені жодної шелушинки. Маріо вкотре мене приємно вразив, Маріо вкотре мене потішив, і пудра мені дуже-дуже сильно сподобалась. Далі в нас були ці рум'яшки від Westman, і рум'яшки мені теж сподобались. До речі, забула проговорити, пудра ще красиво блюрить шкіру. Я думаю, ви бачите, блюр вона дала хороший навіть без пуховки. І от повертаючись до рум'яшок, вони теж трошечки підблюрили щічки. Не так, як мої улюблені від Шантикай, але красиво все одно вони лежать. Мені подобаються обидва кольори, але майте на увазі, що якщо ви дуже-дуже бліда, це точно не ваші кольори, але в них там є інші кольори. І от якщо вам сподобалось саме, як працює продукт, то придивіться до інших кольорів. В них там 3, здається, різновиди ось таких палітр з різним наповненням. Далі в нас були продукти для очей. Тут в нас 2 олівчика від Шантикай і палітра від Dior. Обидва олівці мені дуже сильно сподобались. Хто б міг подумати, так само, як і коричневий. Ті самі властивості, що і у нього. Вони прекрасно тушуються, вони стійкі, при цьому вони не сипляться при тушовці. Все з ними прекрасно. У мене нема питань до цих олівців. І якщо вас, наприклад, лякало, що зелений – це якось дуже яскраво, от можете подивитися, зелений в них складний колір. Я за це люкси люблю, в них кольори не банальні. Постійно це кажу на своєму каналі, але це правда. Тут що чорний, що зелений – такі дорогі кольори, не банальні, незвичайні. Тобто це такі носибельні олівці, які прикрасять дуже велику кількість жінок насправді. Що стосується цієї неймовірної палітри тіней від Dior, до речі, Dior, що за розвод? У них тут позаду вказано, що палітра, в них 6 місяців термін придатності. Не вірте. Це сухий запечений продукт, тут нема чому псуватись через 6 місяців. Що стосується цієї палітри, упаковка мені ця подобається, в них вона доволі лаконічна, я не хочу на ній зупинятись, ми з вами вже оглядали тут ціні на каналі і стосовно упаковки нічого не хочу казати. Тепер, що стосується наповнення.
Ну, як я вже сказала, головне стабільність. Да? Я маю стільки відчуття, що ось цей буде замилюватись так само, як в іншій палітрі в мене замилюється ще один сяючий. Якщо це в них реально з палітри в палітру, я не розумію, чому вони не допрацюють формулу цього кольору. Ну це ж жахливо. До речі, в тій палітрі, по-моєму, так само, саме ось цей, в цьому самому положенні, це, скоріш за все, проблема саме в формулі. Якщо говорити про самі тіні, я можу вам сказати, що самі по собі фіолетові, винні, сливові відтінки, вони важкі і в розробці, і вони важкі і в роботі. І от якщо розглядати з точки зору того, що це сама по собі складна гамма, то Dior тут спорились на 1,000,000% зі 100. Це дуже якісні, хороші тіні саме в такій гамі. З ними нема проблем таких, знаєте, от як є проблеми, якщо ви бачили огляд на Вікторію Бекхем. Якщо ні, сходіть, подивіться потім. Ось там було взагалі все навпаки, там було все погано. Там було погано з першого дотику. І, до речі, Вікторія коштує дорожче, ніж це. Тут прекрасної якості, мені дуже-дуже-дуже сподобалось. Єдине, що ось цей такий, він винно-рожевий, да, при тушовці він йде в красивий рожевий. Ось цей такий іде в красивий, ну в ньому є коричневинка. Я от навіть зараз дивлюсь, коли ось так я дивлюсь, то я на камеру теж бачу в ньому таку коричневинку, коричневинку, яку я при тушовці теж побачила, яку я вам проговорила. Да? Вилізає коричневий, і це було правильно з моєї точки зору, по верхній повітці почати працювати цим, а не цим. Дуже красиво, ну як, наскільки може такий колір красиво лягти, він красиво ліг, все одно я б хотіла би, звичайно, додати щось інше, але в нас все обличчя перших вражень, то я не лізу з іншими палітрами. Повністю весь макіяж зроблений саме нею і мені подобається. Ось цей фіолетовий, який зірка, який центральний, він дуже красивий. Колір сам по собі просто фантастичний, але він самий проблемний. Але це було прогнозовано, я розуміла, що це буде самий проблемний колір, я тому ним форму не виводила. От його, знаєте, там затемнити кутик, пропрацювати нижню повіку, пропрацювати війний ряд, нанести акцентом, як я сьогодні, ви зможете його набити і трошечки підшліфувати. Будувати ним форму, я б не радила. Мені дуже подобається, що ці тіні дуже красиво і пігментовано лежать навіть без підложки. Я не бачу таких прям дир, знаєте. Можливо, десь мені б хотілося трошки більше кольору, але відвертих дир, відвертих плям в цій тушовці я не бачу. Разом з тим, ви від такого от досить насиченого смокі можете вивести і в напівтінь, ви бачите. Красиво все. Тому я не знаю, кому там що не сподобалось, але якщо розглядати саме з точки зору того, що це сама по собі складна гама, вони молодці. Вони правда молодці. Це одна з найкращих палітр, ось такій кольоровій гамі, яку я пробувала. Вона, я можу сказати, що це не проблемна палітра. Треба бути обережним, треба думати, треба розуміти, що ця гама складна, що треба спочатку 10 кроків наперед, а потім робити, але... І знову ж таки, якщо ви будете робити підложку, то навіть цей фіолетовий, я думаю, що буде працювати набагато легше, тушуватися, тому що ви інтенсив кольору дасте підложкою, його зможете нанести трошки менше і вийде відтушувати і його. Звісно, буде довго, це, повторюсь, така гама, але, ви зрозуміли, мою точку зору, я не бачу сенсу повторювати ще мільйон разів. І останні два продукти, які ми сьогодні з вами спробували, це олівчик. Я нічого нового не скажу, я люблю ці олівці, я, власне, той набір. Якщо ви бачили попередні перші враження, якщо не бачили, сходіть, подивіться, ми там розпаковували набір для губ, і звідти цей олівець, як і ця олійка. І якби я цей набір купувала виключно через цей олівець, я знала, що він мені сподобається, подивилася, що там хороший, красивий колір, і саме тому я його взяла. Єдине, що сьогодні, він занадто теплий, цей макіяж, тому я його стерла, але в нього технічні характеристики, як і усіх їх олівців. Дуже красномовно, але ви зрозуміли, я дуже люблю. Що стосується цієї олійки? Хороша, звичайна олія. Просто олія для губ. Не склеює, не затікає, має легкий аромат, ненав'язливий, він не дратує. Смаку, слава Богу, немає, на відміну від Summer Fridays. Непогано. Просто непогано. Хороша робоча олія, якщо вас влаштовує ця ціна і вам хочеться олійку, як варіант. І дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково залишайте власні думки
Можливо, якісь побажання до продуктів наступних, можливо, з цими продуктами ви хочете ще щось від мене побачити, почути. Я завжди до вас прислуховуюсь. Ну і я не кажу до побачення, я кажу побачимось в наступних відео на моєму каналі, як завжди, в четвер та неділю. І па-па!